Директорка Корецького районного будинку культури Катерина Зубрицька демонструє актову залу закладу. Упродовж декількох останніх років тут триває капремонт. Вже замінили вікна та систему опалення. Чи завершать у залі оздоблювальні роботи, жінка не знає. Я не знаю, як буде із подальшим і завершенням цього капітального ремонту, тому що залишилися оздоблювальні роботи, ви бачили, проходячи по приміщенні, тому що договори на проведення капітального роботи з підрядником були заключені зі мною як директором комунального закладу Корецький районний будинок культури і дозвілля. В подальшому вони будуть недійсні. Від початку року пані Катерина не отримує заробітну плату, як і ще 14 її колег. Це залишилося у мене два методисти, два працівники, одна людина, яка має менше вже 10 років до пенсії, інша людина, в яка мати-одиночка, два сторожі пожежних, це водій, і електрик на півставки, і керівники народних аматорських колективів також залишилися за бортом. Така ж ситуація і у іншому закладі. Це Корецька централізована система публічно-шкільних бібліотек. В її складі дві міські книгозбірні та ще 22 філії у селах колишнього Корецького району. Я не прошу місця. Я прошу, звільніть мене так, що, можливо, подякуйте за мою роботу. Тому що в мене немає аварійних бібліотек. Сьогодні така якась виходить, що ми викинуті, як за борт, як ми... Не матеріал, який вже, можливо, не використовувати, чи, можливо, як заручники. Ми лишні, але і нас не можуть ні розрахувати, ні зарплати дати. Я не говорю вже подякувати нам. Півтора місяця без зарплатні у Корці зараз залишаються працівники 5 закладів та установ. Окрім районного будинку культури та системи публічно-шкільних бібліотек, це трудовий архів, профдезінфекція та Корецький методкабінет. Усі ці заклади зараз перебувають у спільній власності територіальних громад новоутвореного Рівненського району, куди перейшли у спадок від ліквідованої Корецької районної ради. Згідно закону про децентралізацію, яка Рівненська районна рада його дотримується, ми зобов'язані абсолютно передати усі об'єкти, які були на території старих районів, в ті новостворені ОТГ і громади, які зараз існують, які отримали нові бюджети, які вже самі формують собі різні, скажімо так, галузі розвитку свого району. І ми зобов'язані це зробити. Це чітка норма закону. Депутати Ради Корецької міської громади погодилися прийняти у комунальну власність лише майно згаданих закладів та установ. Частині працівників районного будинку культури та системи публічно-шкільних бібліотек запропонували роботу в комунальних закладах Корецької міської громади. Доля інших, це близько півсотні осіб, не вирішена. Всі структури були, як правило, роздуті. Більшість людей... Скажімо так, вони не є лишніми, але громада не може дозволити собі, наприклад, утримання 100 працівників культури. Для прикладу, у нас 4 дворника в громаді, а працівників культури, якщо нам приймати, наприклад, повністю всі ці заклади, там біля 100 чоловік. Ми прораховували, якби прийняти всіх цих людей, ці організації прийняти, витрати Корецької громади були б десь близько 25 мільйонів в рік. У нас власних надходжень всього 68 мільйонів. Це враховуючи те, що ми і так наполовину, в принципі, цих людей забираємо. Роман Сврида, Микола Мельничук. Новини на Суспільному.